Президент Чехії Петр Павел закликав світ дивитися на війну в Україні об'єктивно, реалістично, без рожевих окулярів. Каже, цей час уже минув, і пора усвідомлювати всі загрози і виклики, які собою становить Російська терористична федерація. Росія не надто слабкий суперник, тож на війну в Україні слід дивитися реалістично. Про це заявив президент Чехії Петр Павел і пише про це чеське новинне видання. Цитую чеського лідера. Ми повинні дивитися реалістично, а не в надто оптимістично рожевих окулярах, як це часто бувало до цього часу, зауважує він. Росія, безумовно, не є легким або слабким супротивником. Я завжди теж разом з нашими військовими експертами, політтехнологами акцентую увагу на тому, що не треба недооцінювати ворога. У них все є, їх багато, їх вчать, вони навчені. Ми протистоїмо вже майже 2 роки без місяця, 701 день повномасштабної війни ворогу, крім того, 8 років до її початку, і постійно боремося з ними, даємо їм гідну відсіч, і це треба пам'ятати. І, звісно, для цього нам треба і західна допомога, щоб не заспокоювалися, не думали на наші західні партнери, що якщо ми відбиваємо навалу Росії, то вона слабка, і це просто робиться на ізі. Зовсім ні. На думку президента Чехії Петра Павела, напередодні президентських виборів у Російській Федерації тиск російських військ на фронті лише посилиться, адже Кремлю дуже треба оцьому душонки його імперіалістичні чергові територіальні завоювання, яких нет. Ну, візьме чергове крохмальне, і то не встигне, а подасть, ніби взяв Берлін. Такі населені пункти, де до війни жило щонайбільше 45 людей і було 5 хат. Але це Росія подає в своєму інформаційному пропагандистському просторі, в своїй оцій бульбашці, як просто досягнення, що вони пройшли вже пів Європи і їх ніхто не зупинив. За словами Павела, ось щоб якщо цього не сталося, то треба допомагати зараз Україні. І навіть якщо у президента Російської Федерації Путіна з'явиться серйозний суперник, це він так думає, на виборах, то йому все одно треба буде показати своєму електорату рішучість та результат, що принесе Україні ще більших втрат. Павел зауважує, Росія поводиться агресивно, невігласно, і ми повинні постаратися, щоб Україна отримала найкращий можливий результат і щоб вона зберегла підтримку демократичного світу. Дуже таке влучне зауваження, особливо на фоні того, що допомога від наших західних партнерів зараз на такій невеличкій паузі, тому будемо сподіватися, що і заклики президента Чехії, і інших наших друзів почують всі наші західні партнери. Але якраз про перспективи надання нам допомоги від Сполучених Штатів Америки, від Європи, які вже наближаються до свого логічного вирішення на нашу користь, ми будемо наступної години говорити детальніше. Там до мене прийде віртуально Борис Тізенгаузен, політтехнолог. Тож приходьте, друзі, ви, обговоримо з ним, що привезли нам зі Словаччини, що очікувати від Угорщини та як там розвивається внутрішньополітична боротьба у Сполучених Штатах і що нам від цього, добре, погано чи ніяк. Маємо інструменти діставати ворога там, де він не чекає. Повітряні сили Збройних сил України мають інструменти та можливості, щоб бити ворога там, де він цього не очікує. Про це заявив командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Повітряні сили роблять усе, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти, чимало російських літаків разом з екіпажем уже ніколи не зможуть тероризувати наших людей, вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає, зазначив Олещук. За його словами, 24 січня російська пропаганда направила фейковий потік інформації на зовнішню аудиторію і таким чином намагається дискредитувати Україну в очах світової спільноти. Мета очевидна, вони хочуть зменшити міжнародну підтримку нашої держави, в них нічого не вийде, бо Україна має право на захист і знищення засобів повітряного нападу агресора, додає Олещук. Повітряні сили били, б'ють і битимуть ворога, де б він не був. Захищатимуть наших громадян від терористичних атак ворога. Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя та інші прифронтові регіони щодня і щоночі під обстрілами ворожих ракет, бомб та дронів. Повітряні сили роблять усе, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти. Чимало російських літаків разом з екіпажами уже ніколи не зможуть тероризувати наших людей. Вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів для можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає.